Миколаївські шаблісти залишились без бази для тренувань. В приміщенні школи фехтувальників впала крівля та рухнуло перекриття між другим і першим поверхами. Внаслідок пригоди, на щастя, постраждалих немає, а ось влада вирішує подальшу долю аварійної будівлі. Спеціалізована дитячо-юнацька школа фехтувальників Олімпійського резерву знаходиться на балансі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. В даний час проводити будь-які роботи в приміщенні заборонили. Найближчим часом ремонтники мають оцінити ступінь руйнувань і визначитись із масштабами робіт. Ситуацію погіршує те, що до будівлі школи впритул розташований житловий будинок, якому тепер так само можуть загрожувати пошкодження. Мы знаем, что разрабатывался проект на его реконструкцию. Здание действительно старое и находилось в аварийном состоянии. Также мы рекомендовали управлению спорта не проводить занятия в нашей части здания, оно находится с левой стороны, и владельцам и арендаторам нежилых помещений с правой стороны тоже, учитывая, что трещины пошли и по их зданию. До того ж, на пошкоджену стіну школи кілька років тому встановили розтяжку тролейбусних ліній опор. Тож співробітники «Миколаївелектротранса» одразу після аварії взялися їх демонтувати. Міська влада каже, що в бюджеті немає грошей на ремонт школи, але місто готове взяти її на баланс. Учитывая сложную сьогоднішню ситуацію, наразі цей питання опять остро підніметься. Ми б, звісно, були б за, якщо б нам передали це здання, ми б зробили великий б комплекс для нашої школи фехтування. Найближчим часом спеціалісти визначаться, чи підлягає школа фехтувальників реконструкції. Якщо масштаби руйнувань цього не дозволять, будівлю в центрі міста демонтують. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.